Долаємо пандемію разом. Житомирський бізнес допомагає владі боротися із поширенням коронавірусу. У нас сьогодні немає ні часу, ні грошей вчитися на своїх помилках. Є научний підхід, який оснований вже на тому, що пройшов весь світ. Беремо, копіруємо, нічого не придумуємо. Я обратил внимание, как много паники в городах, и люди просто не знают, что делать. Вот, и там кто начинает покупать странные маски, кто начинает их сами шить, кто начинает обрабатывать хлоркой все подряд. Я понимаю, что людям просто не хватает информации. Поэтому мне пришла идея пригласить специалистов, эпидемиологов, которые знают, как это делается, где это делается и где может быть наиболее эффективным. В нашей практике это будет первый опыт, когда мы отрабатываем именно город в целом. Делали работу над ошибками так, как и Китая, и Италии, и Испании, и Ирана. Мы понимаем, какие конкретные мероприятия срабатывают эффективно, какие не срабатывают. Поэтому во время ограниченного бюджета нам очень важно на сегодняшний день максимально сохранить бюджет, и чтобы каждая копейка она попадала в точку, в цель и срабатывала на 100%. Мы не говорим сегодня про лікування людей и про то, чтобы уже бороться с результатами там, захворювань, а саме зробити максимум превентивних заходів, які допоможуть зменшити розповсюдження цієї інфекції. Представники Житомирського бізнес-клубу та влади спільно із провідними інфекціоністами поділилися на групи та перевірили, які заходи проводять у місцевих магазинах та аптеках. Адже й дезінфікувати потрібно правильно. Низку порад надали одному із відділень міської мережі комунальних аптек. Якісь позначки, так, що ми розуміємо, хто де стоїть. Далі дивлюся по засобам захисту медичного працівника, який працює. Ну, насправді вікно її трохи відділяє, але марлева маска, ну це взагалі не засіб захисту ніяк. Я розумію, що антисептик у нас повинен бути і для відвідувачів, і для персоналу. Тому це потрібно виконувати. От зайшли, ми бачимо, що тут достатньо душно. Якщо ми подивимося на вікна, от потрібно подивитися, що вони тут відкриваються чи не відкриваються, взагалі, чи є в нас доступ до свіжого повітря. Потрібно шукати хоча б якісь альтернативні методи, можливо, відкривати двері, так, щоб ну, тут постійно була циркуляція повітря. Коли у нас є кварц, кварцуємо через кожні 2 години, кварцуємо зал. У нас є кварцева лампа, ми кварцуємо під приміщення, провітрюємо, кварцуємо 10 хвилин, закриваємо аптеку. Виявляли порушення в продуктових магазинах та радили, як зробити дезінфекцію якісною та недаремною. І оцей смітник, ці рушнички, вони нанесли і відразу витирають, тому що, як ми бачимо, тут багато вологи в цих рушничків. Тому вся дія дезінфектора, вона на нівець. Немає ніякого сенсу. Воно повинно випарюватися. Ви тут працюєте? Розділяєте, так? Так. Скажіть, будь ласка, ви от в рукавичках, ви тільки що для чого їх використовували? Ви щось прибирали? Так, я прибирала, але якщо я відпускаю, у мене лежать рукавички в упаковочках. От тут, де вони видають їжу, і також ми от бачимо, відкрита їжа. З її сторони відкрита їжа, і від покупців вона наче захищена, але також, ну от, у нас тут такі великі, я стою, да. І воно все падає. Тобто так ми само, ми либо пасуємо, либо обкладуємося, да, либо закриваємо. Або закриваєте, да, з цієї сторони так само. А по скільки людей запускаєте? У нас один на 10 квадратів. У нас виходить 500. Ні, не було ще ні разу. Так. Да. Ми десь считали, десь 410 було, по-моєму, максимум, що знаходилось в магазині. Відстань між відвідувачами має становити 3 метри. Дякуємо за розуміння та співпрацю і бажаємо міцного здоров'я. Але є графік прибирання працівників, розписано, де яка зона відповідальності, хто що прибирає. Наприклад, овочі самообслуговування ваги обробляється раз в 3 години у нас. Да. Касіри обробляють раз в годину, бо тут більше йде поток покупателів. Ну, ми маємо розуміти, що якщо ми обробляємо таким способом, то в кожного дезінфекційного засобу є таке поняття, як час експозиції. Якщо вона тільки побризкала
і зразу його розтерла, то, в принципі, ніякого ефекту немає. Ефекту не буде. То ленту, в принципі, я не бачу великого сенсу. Це просто розход. Прибирати кожен витрати. Ну, у нас багато є моментів. Наприклад, там обробка там під'їздів, ОСББ, інформування, як це правильно робити. Це перший момент. Транспорт, комунальний транспорт, приватний транспорт. Це ще великий, дуже таке ділянка роботи, яку потрібно розробити. Правильний план дій і відпрацювати, системно працювати над цими питаннями. Ну і саме головне – це наші лікарні. Наші лікарні там трошки складніше, але перезараження через лікарні, воно найбільш небезпечне. Тому що якщо постраждають лікарі, ми бачимо кількість загиблих лікарів в Італії, тоді це буде, ну, це найголовніша проблема, це така ділянка, яку, до якої треба працювати найсистемніше буде. І тому от сьогодні відпрацьовуємо, виписуємо рекомендації, потім у нас є штаб міський, ми виносимо, затверджуємо на штабі, рішення виконкому приймаємо і починаємо працювати. Так як є приверженість руководства, є приверженість бізнесу, допомогти системному государству, я думаю, ми отримаємо в Україні перший такий положительний опит, і це буде желательно, щоб перенімали інші населені пункти, інші крупні міста, як мінімум. Ніна Корецька, Дмитро Половинка, телеканал СК1.